Так, здалеку прийду, що я готував іншу насправді тему на цей і планував, але оскільки деякі речі змінилися на проєкті, деяка біль появилася, і деякі проблеми, то вирішив змінити і так назвати, і презентувати свої думки на рахунок Vagrant, докера, як це все можна нормально юзати в Java Dev Environment. Такий дисклеймер маленький. Я типу припускаю, що більш-менш люди знають, що таке докер, базові принципи, що таке докер файл. Ну, я не промо мен докера, тобто всі так знають, що докер крутий, але в нього є проблеми. Ось. Основна задача, яку хочу тут висвітлити, це контейнер як концепт, як його правильно юзати, з моєї точки зору, і що його треба юзати. Свої думки, кейс-стадії, які ми зараз маємо прямо зараз. Зашарити експіріенс, поділитися проблемами, може хтось буде мати гарні думки, якраз використати це як інженіринг ком'юніті. Насправді. Бо всі інші мітинги, переважно, на яких я був присутній, це використовується як суха доповідь. Може вийде нам навіть побрейнштормити щось. Ось, ну що, поїхали. В загальному, оцей мото, яке внизу є, що це працює на моєму Dev Environment, а на інших Environment, якщо не працює, це ваші проблеми, це, я думаю, всім вам знайомі. І коли це маленька аплікація, ну, стандартний крут з одної бази даних, якоїсь імплової, та, то це ще підйомні проблеми, якось порішати можна. Ну, коли в тебе, щоб підняти твою аплікуху, тобі треба в бекграунді підняти тонну, ну не тонну, типу, чортову дюжину різних сетпаті аплікацій або інших сервісів, на які ти маєш депенденсі, то це вже починається проблема. І оце тема, що воно працює на моєму Dev Environment, а в тебе не працює, це сам собі фікси, це дуже сильно б'є по перформансу тіми і по загальних показниках команди, самі розумієте, так? От, якщо взяти сучасні аплікації, як вони виглядають, то в нас переважно це кожен цієї фігурки і колір, це різний технологічний стек, ну, типу масштаб проекту, deployment approach і т.д. і т.п. Тобто, як ви бачите, вони всі різні. І якщо ми будемо говорити з точки зору Development Environment плюс Operational Environment, то тут починаються проблеми. Тому що якщо я собі от кодую цю штучку, цей зелений квадратик, то deployment процес і дистриб'юція його одного типу, а цього кружечка зовсім іншого. І DevOps насправді це все має вміти розгортати, пакувати, знати всі нюанси і т.д. і т.п. Тобто це перетворюється в біль. І ну, на таких проектах, де є отакий зоопарк, я думаю, що там не обходиться без армії девопсів, які це все вміють і знають, як піднімати, і знають всі тонкощі налаштування того чи іншого середовища, контейнера, не контейнера, аплікації, деплойної процедури. Ось, яка задача загальна? Ну, задача звести до чогось спільного. Ну, чому воно називається контейнер? Якщо ви пам'ятаєте, колись в вантажоперевезеннях на кораблях була така тема, що до 60-го року все перевозило різною тарою. Мішки, там, коробки, там, тварин, будь-що. Тобто не було стандартизованої тари. І там були нюанси, що коли робилася загрузка, ну, типу, корабля, то треба було пам'ятати, що там з картоплею, на мішки з картоплею не можна якийсь контейнер, там, ну не контейнер, якісь ящики важкі поставити, так? І потім вони бац і придумали, забув конкретно в якому році, здається, після 60-х, оці контейнери і ці танки, не танки, а ці великі контейнеровози почали зробити, і все уніфіковано. І проблема саме цього корабля, який везе цей контейнер, типу, вміти перевозити одної форми, об'ємів, габаритів контейнера. А що всередині контейнера, тобто вантажоперевізника, не хвилює взагалі. Отакий концепт нас і драйвує, щоб ми сунулися до такої штуки. Тобто
Наша задача зводиться до того, щоб з різного формату якоїсь багатогранних deployment entity якось нам перевестися в якоїсь однакової форми це все. А в загальному ідеальний варіант, який є в нас в докері і може в інших контейнерах, це щоб воно було взагалі ззовні виглядало однаково. Тобто основний концепт, щоб operation частина і сам запуск аплікацій, їх дистриб'юція була одноманітна, ну, була знайома девопсу і девелоперу, і щоб це все просто робилося. Тобто, якщо пересумувати, то з моєї точки зору, наприклад, якщо які контейнери дають бенефіти, тобто ми можемо працювати з різними мовами програмування, різними екосистемами, різними типами application packaging, різними типами deployment, ну, тобто deployment Java App і Ruby або Python App трошки відрізняється. Думаю, це понятно. Application packaging це, наприклад, в нас в Java світі це джарки, варки, ярки, а в Ruby там джеми валять. Ось. І runtime колізії. Це також велика проблема. Допустимо, в нас на серваку є Java 8, а нам треба, щоб на той сервер поставити аплікацію, яка бігає під Java 1.3, і там кросс-нос обов'язково вона там має бути. Я так утрірую, але щоб ви зрозуміли. І тут можуть бути нюанси. Звичайно, це можна все зробити, підкрутити, але це дуже боляче. Ось. І в чому прикол контейнера, що він дає ізоляційне середовище, і за межами цього квадратика може бути інший квадратик, який не бачить. Ну, типу, за межами цього контейнера може бути інший контейнер, який один на одного ніяк не впливають. Так? І це великі плюси, коли ми не маємо велику тонну цих аплікацій. І в полі поліглот середовище, типу, так само. Це дуже спроще. Отже, для мене я собі бачу два таких супер-бенефіта. Всередині все різне, але ззовні, як колити контейнер, тобто як його запускати, все однаково. Тобто, раз навчився запускати контейнер, навчив команду і узгодив це все з девопсами, то можна їхати спокійно далі. Ну, звичайно, є інші проблеми, але ми зараз до них вернемося. Отже, якщо грубо взяти, що таке докер? Ну, в загальному докер це тулза для побудови і деплоєння аплікацій. Це application контейнер, якось так, якщо так можна сказати, так? Воно сильно відрізняється від віртуалок, тому що докер не несе ніякого гіпервізора, нічого там такого немає. Воно використовує Linux kernel. Тобто основна фішка докера, що ми можемо бігати тільки на даному етапі, здається, тільки на Linux kernel версії 3 і вище, здається. Там були змоги і намагання і нижчі kernel юзати версії, але це не суть важно. Значить, в нас основний restriction, що має бути Linux. Що, як це на нас впливає? Впливає дуже серйозно, бо ну, майже всі мої типу, колеги мають Windows-машини на робочі, ну, як робочі станції, і треба це якось рішати, тому що докер просто так не запустиш на Windows-машині, треба мати якийсь workaround. Workaround колись називався Boot-to Docker, зараз він називається Docker Machine. Тобто, фактично, ми маємо можливість запускати докер контейнера на Windows машині, використовуючи віртуалку як AK Proxy. Тобто є віртуалка маленька, яка запускає всередині Linux, і з того Linux запускається Docker Daemon. Ось. І там ми вже можемо крутити ці всі контейнери. Тобто є варіанти, але є і нюанс, так? Додаткові витрати. Тобто я би ще хотів звернути увагу на пайплайн девелопмента, так? Значить, це традиційний пайплайн. Ми маємо дев-машину з комітами change на Git або інший version control server.
відбувається білд, білд пройшов, ми деплоїмо його на продакшн. Ну, все класично. Тут приклади моє, бачите, тут і Postgres, Django, і Nginx, і Redis, так? Тобто, фактично, оці всі речі, це окремо запущені, наприклад, сервіси, а Django, як Python Django Application деплоїться. Якщо ми взяємо deployment pipeline в Docker стилі, то в нас, зверніть увагу, що в нас усі всі квадратики і в інших квадратиках, це є в контейнерах. На development машині у нас всі оці сервіси бігають в окремих контейнерах, source код комітиться в git репо, build сервер це все піднімає, заганяє на своїх контейнерах, так знаємо знову, після successful build'а ми цю всю штуку, якщо наша аплікація прийшла всі тести, ну стандартний dev workflow пройшов, ми аплікації пакуємо в Docker image. Зараз я по image і контейнери проговоримо термінології. Docker image і заливаємо це все в Docker registry. Docker registry це таке саме як концептуально таке саме як Maven registry або Maven repo на ремоуті. І потім ми можемо на production, staging або інший environment залити останню версію нашого іміджі, aka Maven snapshot версію, як на наш production або інший environment. Тобто ми фактично всі change заливаємо через Docker Registry. І ми заливаємо не якусь там ефемерну аплікацію, яку треба DevOps знати, як підкрутити, а ми заливаємо реально наш імідж, який потім запускається. Тобто отут з термінологією час від часу у людей є проблеми, зараз ми до них повернемося. От в докера є такі два терміни цікаві, контейнер і імідж. Тобто імідж, якщо грубо взяти, це то, як ми зберігаємо нашу аплікацію при системі, а контейнер це як ми запускаємо нашу аплікацію, якщо так просто узагальнити. Є ще такий концепт, як Dockerfile, це файл, який описує, як саме створювати отой імідж. Зараз ми до нього вернемося. Тобто наразі в нас, якщо взяти цей Docker pipeline для build.io, так, то в нас з build-сервера створюється нова версія Docker імідж, заливається в Docker реєстр, а з Docker реєстра воно зливається на наш environment і там його запускається. І ці вже оці оранжеві квадратики, це вже реально контейнер реальниця. Ось. З точки зору опса, ззовні це в нього набір тут в даному випадку чотирьох контейнерів, які виглядають з точки, ну, як run команди всіх подібні або однакові, так? Скоріше за все подібні. Йому не треба розпорошуватись, знати, якщо хтось пробував ставити там Postgres на різні Linux, або ставити там цей Elasticsearch, або інші приблуди, то від Linux до Linux воно може трошки відрізнятися, там RabbitMQ воно відрізняється, можуть бути різні приколи. Але якщо це все запускати через контейнер, то воно все одноманітно і без проблем. Майже. Зараз до того вернемося. Вирішив я от собі за останні тижні подивився статистику, які команди найчастіше в докері під час використання їх набирає. Їх є трошки більше, ну їх і так тут збоку виглядає досить багато. Це оцей перелік команд, які я використовую, і хлопці, мої колеги також використовуються. Тобто в повсякденному житті люди, які користуються докером, і щось з ним робить, тобто варто знати ці команди, як мінімум ви точно на них натрапите, так? Собі виписав такі поради. Отже, ми є на Windows, але якщо ми не на Windows, то, а на Linux або на Mac, то є така чудова штука, як Docker Compose. Це тулза, яка колись називалася Fig, написано на Python, вона призначена для того, щоб запускати багато контейнерів. Зараз я покажу, як виглядає. Отак, наприклад, виглядає запуск контейнера. Так? Як ви бачите, тут багато параметрів, бла-бла-бла, які потрібні
для того, щоб запустити цей контейнер. Якщо цих контейнерів для вашої аплікації штук 10-15, і це треба все якось запускати, це вам треба якось цей процес весь автоматизувати. Ось, і докер має оцю спеціальну тулзу, яка зараз дистриб'ютується разом з ним на Mac'у і на Linux, яка називається Docker Compose. Вона дозволяє конфігурити в одному файлі всі ці контейнери, лінка на їх між собою і запускати. На жаль, на Windows їх немає, тому в мене в доповіді є слово Vagrant. Бо треба якийсь workaround мати. Ось, рекомендую, якщо ви на іншому environment, Docker Compose використовувати. Бо це буде, коротше, дуже важко без нього жити. Треба буде самому щось писати своє. Інший варіант, що я знаю, що деякі люди використовують Docker тільки для девелопменту, а operation, під час деплойменту на prod і на інші environment використовують старі approach. Тобто, дуже, на даному етапі подивився, що це треба уникати, якщо ми юзаємо Docker і є можливість його запровадити в себе на проєкті, то набагато простіше ви собі спростите життя і вашим оперейшенам, якщо ви будете використовувати Docker і під час девелопменту, і під час деплойменту. Це є один з тіпсів. Друга штука, тобто наступна штука, це дуже сильно рекомендується перевикористовувати публічні іміджі. Ну, наприклад, такі іміджі, як Elasticsearch, RabbitMQ, Redis, бла-бла-бла, вони є всі в паблік доступі, вони всі підтюнені, вони дуже часто апдейтяться. І рекомендується саме їх юзати, бо вони мейнтейнуються ком'юніті. І більш-менш великий ймовірність, що вони зроблені якісно, принаймні ліпше, ніж то, що ви будете на коліні самі це все саме робити. Також тут наступним пунктом я вказав, що старайтесь уникати або кустомізувати популярні іміджі для DB-шок, черг, кешів і т.д., бо це вже все є. Майже для всіх популярних речей, які ви використовуєте в Java світі, воно є. Або вже хтось щось для себе зробив. Рекомендується переюзати. Другий такий момент, що я помітив, що майже якщо людина, яка виклала на Docker Hub якийсь імідж, майже всі вони виставляються і Docker файл. Тобто ви, якщо хочете самі щось підкрутити в тому іміджі, то можете взяти той Docker файл і згенерувати той самий імідж самі. Тобто дуже рекомендується юзати Docker Hub як ком'юніті драйвер цих всіх рухів навколо Docker. Далі. Це зараз я бачу на поточному проєкті, що Docker дуже зручний для дистриб'юції аплікацій, тому що ми шіпаємо, як це сказати, ми поширюємо нашу аплікацію і її складові компоненти як Docker іміджі, і вони з точки зору концептуальної нагрузки на девелоперів, на опсів і на QA, вони однакові. Термінологія устаканюється, вона для всіх зрозуміла. Якщо ви згадаєте, допустимо, Ruby і Rails, там трошки deployment модель трошки відрізняється. Якщо у нас є mixed environment, а на цьому проєкті так і є, то це дуже сильно б'є по перформансу опсів, як це все дистриб'ютити. Друга проблема, наприклад, якщо мені треба, я залежу на якусь сетпаті аплікацію або на якийсь сервіс, який мені не цікаво, як працює всередині, як конфігур, там його треба запустити. У мене задача тільки дістати цей, скачати імідж з приватного або з публічного репозиторія докерського і запустити його. Все. Все, що мені потрібно. Тобто модель суперова, має свої приколи, тому що, як без них. Я пізніше про них розкажу. Ось, але якщо ви не юзаєте, рекомендую спробувати хоча б для демо-мода. Так, які в нас проблеми є? Я написав собі Docker Logs. Вибачаюсь. Для того, щоб подивитися логи, що відбувається на контейнери, ми використовуємо таку магічну команду, яка називається Docker Logs, назва контейнера, який зараз запущений, щоб подивитися, що там трапилось. Ну, якщо у вас є штук 10 контейнерів запущено, і вам треба моніторити все, що десь робиться,
то докер-лог запускати на кожному контейнері, мати відкритими кілька вікон, це дуже боляче. І треба використовувати якийсь aggregated log viewer. Я поки що пробую в бекграунді різні, я там є один написаний на JS, і ще якось вони використовують Docker REST API. Але насправді я ще не вибрав конкретно, які з них юзати. Якщо хтось має якісь, потім буде в кінці топіку дискусія, якщо буде мати хтось поради, які можна aggregated log viewer юзати, це було б зручно. Тому що, якщо ви уявіть собі, у вас є 10 і більше контейнерів, десь якісь івенти відбуваються, це все логається, ви ж хочете якусь проблему затрейсити, зрозуміти, ну, якщо відбувається, то це дуже боляче це все робити без нормальних інструментів. Це я говорю зараз про development environment. А в нас є інша проблема на цьому проєкті, коли на стейджингу щось паде, і ти маєш мати так само відкритий SSH access до кожного докер контейнера, дивитися його логи, зрозуміти, чого воно паде, і, ну, коротше, повний капець. Тому рекомендується мати цей в'ювер, але або моніторинг, я не знаю, як воно правильно, до речі, в докер ком'юніті називається. Ось, і треба буде щось прикрутити нам на проєкті. Це в нас велика проблема з цим. Принаймні в девелопменті у мене точно таке є. Ми ще не вибрали нічого з цього приводу. Далі. Одну штуку, яку ми використовуємо на проєкті, і навіть є на докер документації, таке називається документ, такий докер файл best practices, там також рекомендується робити ієрархію іміджів. Тобто ви маєте мати base image, в якому зашиті всі основні загальні налаштування, які можуть бути перевикористані в вашому проєкті. У нас такий імідж є. Ну, як ви тут бачите, тут є base image, і цей base image перевикористовується в Nginx і MongoDB. Потім є імідж Node.js, і потім якісь два інші іміджі використовують оцей Node.js імідж. Тобто воно так спускається ієрархічно. Дуже рекомендується це робити, тому що у вас зменшується перше проблеми під час мейнтенансу іміджів. Друге, у вас розмір іміджів зменшується, оскільки в нас layered структура в докер-іміджах, тобто цей імідж буде займати якийсь кусочок, потім на нього накотяться зміни з цього іміджу і т.д. і т.п. І загальний розмір цих іміджів буде менше, ніж би якщо я взяв всі фічі з цього іміджу, вліпив один імідж так само і т.д. і т.п. Ці три запхав. Тобто воно економить розмір і підвищує maintainability ваших іміджів. Такий нотаток для Java девів вирішив додати, бо ми юзаємо Maven і Docker плагін, один з них, але я вирішив подивитися, є три дева, і вони всі різні мають плагіни, кожен з цих плагінів має свої плюси і мінуси. Ось, але в мене така склалася думка, ну, якщо ви будете використовувати Docker Maven плагін, який з них, і вам щось буде не підходити, ви завжди можете використати Maven exec і це все саме зробити. Воно буде простіше, не чекати, поки там щось зафікситься. Це щодо Maven плюс Docker. У нас такого нема, у нас все гладко накатується. Далі, якщо ви використовуєте Gradle, то тут є на даному слайді тільки два, я знайшов міняємо, інші навіть не хотів ставити. Ось, ну що, на Gradle можна і без Gradle Docker плагіна це все писати, бо там є Groovy, дуже просто і гнучко налаштовувати, але вони вже мають оці фічі, там можна і пайплайн робити, і автоматично створювати імідж, і запуск контейнера робити. Ну, рекомендую також подивитися. Популярний є оцей плагін. Але я додав, що цей, бо деякі люди використовують і цей. Ось. Це як референс і будете мати, може пригодиться. Якщо взяти спрінгбутовський документацію на Spring.io, то вони, здається, використовують Spotify Docker Main Plugin. Ось. Це так щодо білтузів. Далі. Тепер перейду до кейс-стаді. Отже, в нас на проєкті є. Отакий технологічний стек, це є велика жирна аплікація на Spring MVC,
багато мікроселів сів на спінгбуті, є ну, не дуже багато, але достатня кількість JavaScript аплікацій. Ну, в основному там статичний ну, JavaScript контент, який крутиться на Nginx, і є, точно я знаю, одна Ruby on Rails аплікація. Ось. Якщо б ви собі це уявили, що це все треба деплоїти DevOps, знати, як деплоїти це без знання докера, без знання, так, без знання Spring MVC, як це конфігурується, там не Spring MVC, Java distribution, як Nginx крутити з JavaScript, як розгортати Ruby аплікацію. Ну, тобто йому треба було набагато більше це все сим-сім напрягатися. Насправді в нього тут є всюди, де в нас є будь-яка аплікація, чи то Spring Boot, чи то Spring MVC, жирна аплікація, чи то Ruby on Rails, він все одно команду run на ті самі, Docker run. Тобто тут у нас сильно, через те, в нас ще приблизно 37, здається, порядка 30 плюс різних іміджів, різних. І якщо б це все було ранулось не через докер, це був капець. Я впевнений. Далі в нас є багато сетпаті аплікацій, це є консух, апрокси, Postgres, Lexi, все, бла-бла-бла. Я їх написав, ну ті, що я використовую точно. Ось, і ці всі аплікації так само не треба ніяка конфігурувати. Для цих всіх аплікацій є іміджі, вони раніться точно так само, як і наші аплікації. Тобто, з точки зору operation частини, все одноманітне, тобто автоматизувати можна і можна покращувати процеси. Є свої проблеми, але ми зараз про це ще поговоримо. Отже, як відбувається, ми працюємо на нашому продукті з жирною Spring MVC аплікацією і пишемо Spring Boot мікросервіс. Основний акцент робиться на Spring Boot як мікросервіс, тобто як відбувається пакування Spring Boot аплікації в Docker. Ну, фактично, в Docker файлі записується така команда, як постав мені Java, заінстальнуй концептуальний jar файл, наконфігур мені імідж, якось задай ще додаткові розширення для нашого іміджу. От я собі знайшов такий маленький екземпл, як би це все виглядало. Тобто ми використовуємо тут дефолтний Java 8 імідж. Це то саме, що install Java. Далі, це не цікаво, далі ми інсталюємо джарку, прописуємо, як ми будемо запускати нашу аплікацію, і ще додаткові параметри, як там Java, security, etc. тролівалі. Тобто оце Docker файл майже один в один відповідає то, що тут написано. Це в основному виглядає більш-менш так всі Spring Boot іміджі, які є в нас на проєкті. Може бути деякі розширення, там додаткові параметри, але в загальному воно трошки більше, ніж це, але концептуально воно так виглядає. Тепер як ми цей імідж гіпотетично ранимо, тобто docker run мінус d це в демон моді раниться, detached, називаємо цей контейнер, прописуємо, які порти мапити з контейнера на нашу хост-машину, і далі йдуть мапінг волюмів. Хтось, якщо не знаєте, що це означає, то потім на docker.org почитаєте. А тут прописується environment variable. Тобто взагалі це, наприклад, раниться сервіс, який називається MyService. Якщо в мене там інші сервіси, тут в них може бути оцих конфігурацій, ну, оцих додаткових параметрів більше-менше, але в загальному всі контейнери, чи то наш сервіс, чи то буде консул, чи Postgres, вони будуть ранитись так само командою Docker. Ось, тобто DevOps і девелопер має концептуальний віжен, як це все ранити. І, наприклад, якщо мені локально, я сьогодні я працюю з Postgres тільки, і мені треба поставити Redis, а ви знаєте, Redis там з Windows не дуже любить ставитись, то я спокійно собі беру і скачую Docker Image Redis, піднімаю Docker Run, і в мене вже є Redis. Нічого конфігурувати не треба. Тобто дистриб'юція аплікації через Docker досить зручна. Як відбувається апдейт нашого Staging Environment, той же Demo Environment, не знаю, як його назвати. Отже, флоу наступний. Ми
Перевіряємо те, що є в нас останнє на CI, те, що збілди в CI, той наш контейнер. Потім беремо останній імідж з докер-реєстру, запускаємо, зупиняємо старий імідж, тобто який зараз раниться, запускаємо новий імідж і реєструємо цей сервіс, який ще не запустилося в консул для сервіс Discovery. Все. Це ну, основні речі, які робляться. І так робиться з кожним мікросервісом. Консул, тут у нас в'язається консул, може в'язатися LTCD, там Zookeeper, Evrika, ну, немає значення, тобто ми в'язаємо консул. Так, які, що у нас є в development? У нас, ми девелопаємо і працюємо на локалі з двома аплікаціями, які у нас постійно віддержаться запущені, і ми там щось собі з ними інхенсуємо, імпрумуємо, немає значення, девелопаємо. Ми маємо dependency на 9 і більше аплікацій, залежно від там, погоди. Тобто точно нам треба запускати 9 контейнерів. Може бути трохи більше. І в нас є проблема, що ми на Вінді. Перед цим, як я почав юзати зараз і команда Vagrant, в нас була зроблена VM-ка кимось. І на тій VM-ці були прописані, в нас було є Wikipedia, як саме наконфігурити контейнери, як їх заранити і які інші речі треба прописати руками. Ось, VM-ка це то добре, але завжди, але таке поняття, як передати цю VM-ку іншій людині, це було дуже важко. Перше, її об'єм був, ну, в мене зараз він здається, де 18 ГБ або щось таке. Ну, дуже важко. І там дуже багато мануальної роботи. Тобто, якщо ви самі собі цю в'ємку раз поставили, потім з нею її підкручуєте самі, то це окей. Але якщо вам треба цю в'ємку наплодити на весь тім, то вже йдуть проблеми. Тут я дивився хлопці з суміжних проєктів, тобто вони точно знають, що завжди треба сидіти і консультувати, як то підкрутити, як то підкрутити. Ось, тому в нас виникла ідея заюзати Vagrant, оскільки Vagrant Cross OS іде, він як і на Вінді, на MacOS і на Linux нормально працює. Що таке Vagrant? Якщо не знаєте, Vagrant колись був для підняття VM-ок, як каже сам його творець, зараз основний концепт Vagrant це для Management Development Environment. На даний момент ми юзаємо Vagrant для того, щоб зробити initial provisioning нашої віртуалки і запустити на цій віртуалці останні версії наших контейнерів. Далі в нас є проблеми, я про них зараз розкажу. Тобто фактично ми юзуємо Vagrant фічу як Vagrant команда, Vagrant init, Vagrant app. Потім в скопі цієї команди робиться раниться команда Vagrant Provisioning. Тобто ми маємо використовуємо снапшот якоїсь віртуалки з Vagrant репозиторію, і на той Vagrant image ми накатуємо різні аплікації. Тобто ми зараз не використовуємо Vagrant Docker Provider. Зараз я скажу, яка різниця між Docker Provision і Docker Provider. Тобто в нас є наступний флоу. У нас є Vagrant, який піднімає віртуалку з HashiCorp репозиторії. На ту віртуалку ставить весь софт і заливає всі контейнери. Все. Далі це звичайна віртуалка. Можна питання? Так. А яка різниця тоді, що ми Vagrant використовуємо, що ми готову віртуалку використовуємо, якщо там так само розгортається віртуалка? Дуже просто. В нас, я зараз скажу, якраз use case був, я передаю Vagrant файл людині X, яка сидить на моєму проєкті, вона запускає наступні речі. Vagrant в мене, віртуалка в мене важить, допустим, 10 гіг, так? Я запускаю Vagrant app, скриптик, там, текстовий файл, воно піднімає автоматично все, плюс я в цьому скрипті, ми його зараз якраз апдейтуємо, у нас є спеціальна бранча для нашого проєкту, і ми в тому скрипті впишемо різні конфігурації. Якщо, наприклад, вніс я якісь конфігурації в віртуалку, або додав нові сеттінги, або порт-форвардінг, менше з тим, змінив налаштування віртуалки, мені не треба тіму нічого казати. Я просто кажу, хлопці, зробіть пул Vagrant файла і зробіть provisioning.
В них автоматично всі зміни в тімі, які я робив на своїй машині, автоматично появляться. Це раз. Друге, якщо прийде нова людина, мені не треба їй розказувати, писати тонну документації, як це все підняти. Я просто кажу, візьми, запусти Вагранта. Воно автоматично в нього запуститься і не треба взагалі оцей мейнтененс цієї біки пиджами. Ну, Оце тобто, хрень. получається, що, ну, одна верталка, і ти робиш зміни, і всіх вони підтягуються, Ні-ні-ні, так? я маю не одну верталку, я маю один Vagrant файл, це текстовий файл. І цей текст, і зараз цього моменту він є. Ну, чорновий варіант, такий маленький спеціально, але він є. Ви цей текстовий файл запускаєте, ну, ви запускаєте Vagrant App, Vagrant підтягує цей файл, качає в даному випадку, от, наприклад, тут є, качає оцю VirtualBox, ну, цей Vagrant Box, а це в даному випадку цей VirtualBox Image, дефолтний, тобто чистенький, там нічого нема, там все пред... Це як Ubuntu, то саме, що скачати з Ubuntu сайту якийсь там імідж, так? І потім він накатує сюди ваш софт. Це може бути через shell скрипти, це може бути через chef, puppet, Ansible, А з soft. базою даних, що ви робите? Так, чекайте, де я був? З бази даних, база даних в нас в Vagrant'і. Ну, вона кожен раз перепіднімається з новими даними, чи? Ні. Тут, зараз я скажу, якраз цікаве питання, це Богдан, так? Да, наверное. Та, якраз кажу, у нас з цим є проблеми, я якраз мусив дебажити Vagrant, бо є в нас проблемка одна. Так, зараз я до бази даних дойду. Значить так, давайте я провайдер потім розкажу, такий провайдер, давайте провіженінг. Ми, значить, основні команди, коли починаємо, у вас гола машина, немає environment, то вам треба, зайшов новий чувак, вам треба підняти environment, робити Vagrant App, воно то все піднялося, скачалося, запустилося, і у вас на віртуалці, а віртуалка раниться, до речі, в headless моді, тобто ви її не бачите, вона як сервіс раниться. Ось, і там крутяться ваші всі сервіси, ну і зараз покажу, як не вгадаю. Ну, типу так. От, типу, тут мої клієнтики. Добре, воно раниться, і ви можете SSH до неї законектитись, до речі. Це також великий плюс. Все, ви підняли весь environment. Наш environment, здається, піднімається за годину чи за півтора. Ну, я не знаю, якщо Богдан, ти пробував по цій туторіалі пробувати це все пройти, там можна кілька годин стратити, сам знаєш. Ось. На як виглядає цей Vagrant файл? Я всю річ, яка не потрібна, викинув. Виглядає приблизно так. Дефайнуйте, яку версію конфігурації ви хочете використовувати, бо там є перша і друга. Потім кажете, як назвати віртуалку, я там назвав, допустимо, Docker Host, на базі якого іміджа ви будете ранити вашу віртуалку, написав Ubuntu, там може бути цей Fedora, ну будь-яка, який є доступний паблік імідж, ви можете його так само самі зробити, але думаю, ви не будете це робити. І вказуєте, який провіжний ви будете використовувати. В даному випадку я використовую Докер, там може бути будь-що. Там може бути, ще раз нагадую, chef solo, puppet і т.д. і т.п. І визначаю тут, які будуть шарні фолдери. Шарна фолдер з моєї хост-машини на Vagrant і віртуалку. Все, далі. Юзається, далі в цьому проєкті, який ми є, зав'язали такий прикольний approach, що всі конфігурації всіх іміджів винесені в YAML файл. Наприклад, тут є приклад двох іміджів: Nginx Image і Redis Image, які мають порт forwarding прописаний. І фактично, якщо я буду зарані оцю свій Vagrant і напишу Vagrant Provisioning, воно це все підніме, залізе мені, зараз покажу скрипт, як от сюди, залізе мені в оцей файл, контейнер YAML. Так, і почне ітерувати по всіх контейнерах, які тут є, і їх потроха піднімати. По одному піднімати. Зараз подивитись. От якщо це просто сніпет витягнув з цього Vagrant файлу. От в контейнерах в мене буде всі іміджі, які є в цьому YAML файлі. Вони проходяться в цей клі. І для кожного того контейнера запускається така команда: provider, docker image. Витягується назва іміджу, витягуються порти. В даному випадку оці порти, назва іміджу, name. Ви бачите? Name, port, image. І оця команда робить провіженінг одного докер-контейнера. Після виконання цієї команди появиться один контейнер. Це оцей.
Після другого в циклі появиться другий. І так можна дуже гарно, як то сказати, супортити свої контейнери. Тому що в нас є один файл, Vagrant файл, який є незмінний. Він приконфігурить. Ми його ну, рідко міняємо, хіба ж треба буде порти там щось підчинити. Ну, він рідко міняється. І в нас є контейнер YAML файл, де ми можемо додавати, забирати різні контейнери. Це воно стає дуже подібно, якщо Docker Compose пробували бавитись, або Ansible, воно дуже подібно до Ansible стає, або Docker Compose, бо і той юзає YAML конфігурація. Ось, і додати, відняти якийсь контейнер стає дуже просто. Є така ж штука у Vagrant, яка називається Provider. Чим він відрізняється від Docker Provision? Docker Provider, ми юзаємо зараз у Vagrant файлі Docker Provider, як не Docker Provider, а Docker VirtualBox. Провайдер. Тобто ми беремо, використовуємо VirtualBox, запускаємо на VirtualBox його environment і вже в тому environment робимо provisioning, накатуємо наші зміни і т.д. і т.п. Якщо ми будемо використовувати, я це ще не пробував робити, але в мене в планах це є якраз, використати Docker provisioning. Що це таке? Тобто ми вже не будемо взагалі використовувати віртуалку, в даному випадку не будемо використовувати VirtualBox, а скажемо, от в мене локально стоїть Docker for Windows, так? Docker for Windows має Docker Machine, в мене воно це все працює. От ти не використовує VirtualBox, а використовує, прямо створює мені на моїй локальній машині всі ці іміджі, контейнери і це все роби. Тобто в мене в планах взяти і перелізти повністю з VirtualBox на локальний Docker на Вінді. Воно стане, ну, буде менше ресурсів жертися, і буде мав би бути швидше. Тобто я це ще не пробував, але це хочу якраз ближчим часом зробити, бо віртуалка досить багато віджирає ресурсів системних. Так, що там ще є? А, майже я до кінця прийшов. Таке ще history note я вирішив дати, бо це цікаво. Наприклад, Vagrant initial версія була в 10-му році, а Docker 13-му. Тобто і за 2 роки Docker досить сильно підлетів вверх. Тепер які в нас проблеми є з цим вагрантом, з цими докерами. Саме на нашому проєкті, з нашими конфіграціями, з нашими сеттингами, коли ми робимо, ну щоб вагрант, як можна виключити вагрант, ну щоб його зберегти. Можна зробити вагрант suspend, це зробить то саме, що VirtualBox suspend, або зробити вагрант halt, тобто воно виключає віртуалку. І коли в нас є найбільша зараз проблема, що коли ми робимо вагрант halt, і в нас на Vagrant є Postgres Image і Postgres і ще деякі специфічні іміджі. І після того, як ми робимо Vagrant Up, піднімаємо віртуалку знову, деякі іміджі не можуть нормально стартанути і весь час або з ерорами піднімаються. Тобто, якщо зайти в Vagrant Logs, там якісь ерори є. Або вони піднімають, або вони взагалі піднятися не можуть і весь час в статусі рестартінг. Ну, це рішається в даному етапі. Ми рішаємо це, щоб вбиваємо рестарт контейнера не допомагає, то ми робимо повністю видаляємо контейнер і наново його створюємо. Це зараз ми так рішаємо. Є ще інші проблеми, але вони дуже специфічні, треба вже говорити в скопі цієї нашої аплікації. Ось, і зараз я мусив лізти дивитися, як вони це працюють. Тобто, якщо ви маєте команду таку, як Vagrant Provision, і її можна ще раз запустити, а що робить Vagrant Provision? Вона візьме і попробує, запустити всі Vagrant Provision секції ще раз. Але якщо вона доходить до секції, яка називається Docker Provisioning, і вона дивиться, що команди запуску контейнера не змінилися, і навіть якщо імідж на репо змінився, вона цей імідж не стягне, я маю на увазі Vagrant, імідж не стягне, не вб'є старий імідж і не перезапустить. Тобто це все треба робити вручну. Тобто Vagrant має таку, я не знаю, чи це бага, чи це фіча, ну, воно не працює автоматично. Тобто ти не можеш взяти останній latest, якщо беремо концепт latest маркер або latest версію імиджа, воно останній імідж не візьме, не стопне поточний і не залиє новий. Це треба робити вручну. Тобто це також бага і дуже інколи напрягається все
руками робити. Тобто треба ще інхенсити в цьому напрямку. Це одні з таких проблем. Тобто, а друга проблема, яку вже казав, це дивитися логи. Логи дивитися, коли в тебе є, ну, в даному випадку в мене 13, зараз в мене запущено 13 контейнерів, і там щось десь у час від часу вилітає, то досить важко. Я ще зараз в пошуках aggregated log viewer. Ось. То я закінчив, тут референси дали на оцей семпл, як ранити Vagrant з контейнер.yaml файлом. І тут на Stack Overflow цікава дискусія з креатором Vagrant і креатором Docker. Коли юзати Docker, коли Vagrant. Ну, почитайте собі. А всі інші стандартні сайти публічні. Vagrantapp.com і docker.com. Я закінчив. Добре було щось подискасити. Хлопці? В мене є питання на рахунок, якщо в нас там декілька контейнерів є, так, і, наприклад, там версія помінялася, якогось там снапшота, і мені треба як? Повністю все, всі в контейнери перебілджувати, чи там той файл, окремий файл тримати для того саме іншого контейнера, щоб там стоп. Ні, контейнер може. Дивись, тебе змінився ім'я, і ти хочеш нову версію запустити, стару пригласити, правильно? Ну так. Просто старий контейнер зупиняєш, новий запускаєш. Все. Робиш docker stop, угу, і потім docker run. Стопуєш старий, запускаєш новий. Ну, тобто докер стопує просто докер і викачує типу, новий імідж і раню. Робиш докер пул, воно викачує новий імідж. Потім робиш докер стоп, воно зупиняє поточний імідж. Якщо хочеш його витерти, робиш докер rm, назва цього імеджа старого. І потім докер ран і параметри командної рядочки, якщо запускаєш свій імідж. Все. Орест, ти тут ще питав якраз на рахунок бази. Ага. Даних, як ми робимо хал чи суспенд, ну, окремо в наш чат писав. Дивись, ми її якби, ну, через provision робимо. Тобто вказано конфіг, provision, docker, do, там, run dataset, далі image сам docker, далі аргументи і все в принципі. Ну, воно раниться один раз, розумієш це? Оця штука зраниться раз. Ну, так. Ну, це дуже, я не знаю, чи можна дискасити це публічно, бо це дуже специфічно, коли заробиш хайп, і час від часу, я поки що не визначив, коли в нас на практиці це робиться, Postgres чомусь стартує дуже погано. Ну, він або база бета стає, або він не може стартнути. Ну, це вже треба дивитись сам Postgres. Тобто, можливо, версія Postgres там. Так. Далі в Vagrant така прикольна штука є. Якщо ви знаєте, що як можна зайти на сам в контейнер, робити docker exec мінус IT Interactive і TTI, і пишеш назву контейнера і bash, допустимо, щоб попасти в bash. Vagrant, оцей зараз інсталяція поточна в Ubuntu Trust X64, яку я юзаю, так? Якщо ви заходите зараз по таким методом на Vagrant, в ваш запущений контейнер, воно якось заходить в, як це сказати, в примаунчену папку на Vagrant. Я не знаю, як цей Magic працює. Зараз я попробую вам показати цей прикол. Але воно працює досить специфічно і стрьомно. Зараз я в Vagrant почистив цей. Якщо є якісь питання, задавайте, бо я тут ще трошки вишитаю по те. Орест, а ви використовуєте так звані контейнери, докер контейнери тільки для сторонніх аплікацій? Тобто свої Ні. На DevEnvironment ранити? І свої теж на DevEnvironment ранити? Все, так, в нас докер всюди. Тобто Абсолютно ви всюди. Робите поправочку, робите повністю білд, абдуєте докер, після того дивитеся, ага, щось не працює, опять поправочку, опять ребілд докера, чи яким чином ви це робите, щоб у вас автоматом робилося поправку, мені треба, ну. А, ну, зрозумів. Питання наступне, як ми, ну,
Якщо ти девелопиш локально на Java апу, то ти її раниш там в ідеї, сам, ну коротше, в ідеш і ти її деплоїш. А докер сам створюється на цьому, як це називається, на CI, на Steam City. І коли весь білд прийшов і нічого не завалилося, воно автоматично робить імідж. А як ти кажеш, як тюнити в девелопмент моді, як, ну, як підтюнити імідж, то так. Так. Ти, ну я роблю інакше трошки. Я беру, створюю базовий імідж, захожу в докер, якщо я хочу з нуля щось дуже кастомне зробити, щоб не робити так, що докер файл пофіксив, написав докер build image. Знову пофіксив, знову, бо це ну, дуже довго триває, може тривати, то я можу можна зробити так, створити сімпловий base докер файл, запустити цей контейнер, зайти в контейнер через exec, зробити конфігурації, які ти хочеш, чи вони будуть працювати. Якщо вони нормально працюють, на базі цих конфігурацій можна підтюнити ваш докер файл. Щоб не робити кожен раз rebuild image. Ну, бо це може зайняти трошки довше. Воно і так швидко працює дуже. Сергій, відповів на твоє питання? Угу, так. Ну, я дуже рекомендую, якщо я у ці всі сторонні штуки, це стоп, ну, я вдома точно таке роблю. Тобто всі бази, Mongo, Postgres, Redis, Rabbit, це... Тобто якщо ти на домашньому компі оці раз поставиш, воно розкидає... Ну, якщо це Linux або Mac, воно непонятно де ці всі сеттінги розкидає, і потім це треба з мікроскопом ходити і шукати, і витирати це все. А якщо запустив собі контейнер, запустив цю аплікацію, стопнув контейнер, і в тебе сміття на комп'ютері нема. Дуже зручно взагалі-то. Тобто хто не пробував робити, рекомендую. Ну і в мене не була мета на цій презентації сказати, що таке Vagrant, що таке Docker. Тобто крутих презентацій в інтернеті вало. Що це таке? Може ще якісь питання? Питання на рахунок компа. Ти, я знаю, MacOS використовуєш чи ні? Так. Наскільки знаю, там Docker все рівно не піднімається native, і треба все рівно через Virtual цей. Так, Microsoft. Називається Docker Machine зараз. Так. І? Ні, це просто я підтверджую, може я хочу знати, чи немає щось нового, чи не треба цього робити. Ні, нового є нове якраз, було називалося колись будь-то Docker, вони зараз деприкейтнутий, і вони зараз юзають Docker Machine. Концептуально це то саме, це мікро-VM-ка, 27 МБ має, всередині раниться Docker Daemon. Ну, бо воно мусить ранитись на Linux. Але воно працює швидко, Сергій. Ну, дуже швидко, тобто ти не помітиш. Тобто, якихось побоювань не має бути взагалі. Юзай, пробуй, бався. То крута штука. Ще якісь питання є? Окей, дякую. Трохи таке дивне питання. Тобто, грубо кажучи, в ідеальному світі я можу наваяти собі більш-менш такий зручний якийсь Vagrant Configuration. І приходить будь-яка нова людина з чистим компом до тебе на проєкт, видавимо цей Vagrant файл, запускай, через годину вернешся, працюй. Так. Якось так? Так. І в нас, насправді, це Андрій, так? Нас насправді так і було. Тобто в нас, ну, я роздав UI, дав UI-щику, дав іншому Java-деву, і воно так відбулося. Тобто далі була проблема суто наших конфігурацій аплікацій, ну, наші профтеки були. Але якщо все нормально зробити, іміджі нормально тюнити, тобто проблеми були не з контейнером, не з контейнерами на Vagrant, а з нашими аплікаціями, які раніться на нашій хост-машині. Ну, допустимо, так. Тобто контейнери правильно піднялися в віртуалці, тобто нічого не треба було робити взагалі. Тобто на Vagrant. Але от другий раз, коли ти робиш хайт, у хлопців весь час, ну, у нас всіх є проблем. Я зараз вже викачав Vagrant сорси і читаю, і щось цей хайт неправильно працює. Він посилає якісь специфічні сигнали до докер демона, до докер сервіса. І він неправильно, здається, стопує контейнер. Я хочу подивитися, що там твориться. Ну, бо є дуже великі баги. Ось. Але в ідеальному варіанті, взагалі, хлопці, я планую перейти на Windows, як тільки напишу, а як тільки два варіанти є в мене тут. Перше, я дивився вже, чи Docker Compose нормально раниться на Windows. Багато є людей, що пробували це робити, в них раниться. Тоді взагалі не треба буде віртуалки, тоді це все робиться локально на Windows, просто. Буде в тебе на Windows ранитись Docker контейнери всі. І взагалі віртуалки не треба буде. Якщо в мене це вийде, це буде взагалі круто.
Бо ранити це все руками, цих 12-15 штук контейнерів переконфігурувати, ну це біль. А самому писати також не хочеться, бо не хочеться. Ось. Все, які встання є? Орест, ти згадував, що ви гранете Spring Boot аплікації з допомогою докера. Можеш розказати, як ви це робите? Це просто жирну жарку в Build Image? Не використовувати ніяких хаків, типу Exploded Jar і далі модифікація таймстампів, щоб воно швидше якось білдилось, бо кожен раз, там, скажімо, якщо у нас є там цей імідж на 30-40 мегабайт, він кожен раз перепаковує його, кожен раз це новий білд. І... Я це не робив, але знаю, як це робити. Дивися, зараз я тобі не дам, якщо напишеш мені емейл, я скину, як це робити. Я зараз концептуально розкажу, бо я бачив один пацанчик з Естонії, це зробив. Я потім скину. Хак з таймстампами, якщо... Я теж пробував так, це. Так, тобто дивіться, хлопці, яка проблема. Якщо ми кожен раз зробимо білд, то хеш-код оцього файла відрізняється. І фактично цей крок, Docker Build Image, буде виконуватися завжди. І це проблема. Хоча ми можемо там змінити, допустимо, пару файлів, правильно? Ну, якось так. Ось, і є проблема, цей чувак з Естонії написав, там банальний хак, він ранить його специфічно, експлоуде, і це можна зав'язати. Якщо ти його бачиш, то так і робити. Я так не роблю, і ми робимо так, тому що у нас білд займає 2-3 хвилини, тобто сильних втрат по перформансу у нас нема, розумієш? Дякую, дякую. Але так, це той чувак придумав цей прогач. Тобто насправді оцей кожна команда add і run – це окремий layer. Якщо у вас таких команд в Docker файлі є велика кількість, то вони, якщо вони однакові, то Docker під час building image другий раз їх ранити не буде. Тобто можна оптимізувати перформанс таким макаром. Тому у нас і... Де воно є? Тому у нас і використовується Docker image hierarchy. Щоб пришвидшити maintainability плюс швидкість білдення іміджі. В когось питання є? Може, у когось є якісь best practices, то також було прикольно. У мене є best practice один. Не юзати Windows, але поки що дуже важко на софт-сервісі. Ось. Ти Mac радиш чи Linux? Так, Mac. Mac наше все. Дивно. Я за Mac'я. Mac наше все, і проблем менше, і естетичне задоволення набагато більше. І ЧСВ підбільшується. І це прийдеться вирізати з нашого. Чого? Я шуткую. Це ж була не реклама. А, у нас вже engineering communities, ми ж не ботаніки якісь, ні? Коротше. Добре, хлопці, є в когось запитання до Ореста? От, Орест, ти сказав, що от, можливо, колись в великому світлому майбутньому доробиш цю фігню, щоб вона класно працювала із Windows. Так. Хоч як це не сумно. Коли це буде, як ми про це дізнаємось? На цих вихідних. Ого, це буде щось дуже... Цікаво, так? Ну, я дуже змучився, там інше слово можна ставити. Так, я дуже змучився з цим вагрантом, і в мене колега так само змучилася. Ми, коротше, реально вже не вигрібаємо, і треба реально щось з цим зробити. Я планую це сісти, це написати, бо це капець. Ну, тобто, приблизно результат твоєї роботи буде виглядати та... Річ, яку б я хотів бачити вже років не знаю відомо скільки, коли яку ти запускаєш, пішов, покорив, вернувся, у тебе вже все є, так? Так. О Боже, ось воно майбутнє. Але якщо в мене вийде, може не вийде. Зроби так, щоб вийшло. Ну, я буду пити кефір і йогурт їсти. Постараюсь. Ну, це було круто, дякую. Насправді, якщо комусь цікаво,
Є інші доповіді, які я можу порекомендувати. Якщо треба буде, я напевно в шоу-ноутах до нашої доповіді додам інші доповіді, так? Які люди, якщо люди цікавляться більш детальними по Vagrant або по докеру, я просто виберу найгарніші і їх додам. Так буде краще. Окей. Добре, хлопці, чи є ще запитання до Ореста? Окей, немає.